Львові з'явиться міський архів. На всеукраїнському архітектурному конкурсі обрали найкращий план будівництва цієї споруди. На конкурсі представили 17 проєктів, серед яких журі обрало лише 5 робіт, 3 з яких отримують премії. Найкращий проєкт подали київські архітектори. Саме за їхнім планом і будуватимуть Львівський міський архів. Роботи планують розпочати вже в другій половині наступного року. Завершити зведення архіву місто планує в 2020 році.